родичі, знайомі, побратими. Всі вони прийшли провести в останню путь загиблого військовослужбовця Володимира Шорнікова, псевдоборець, який загинув на Бахмутському напрямку 25 травня. Я дуже горда за те, що це мій молодший брат, який пішов захищати нас всіх. Ми з великої родини, ми дуже дружні були. І я знаю, що він для мене найкращий брат. Після церемонії відспівування відправилися на кладовище в Мішково-Погорілове. Володимир Шорніков приєднався до добровольчої армії України рік тому, говорить командир загону «Південь» Сергій Ільницький. Після першого поранення я його примусово оформив 28-му військову частину А-0666, де і він проходив військову службу як один з тих бійців, які почесно несуть звання героїв. На одному з флангів Бахмутського напрямку ми відвоювали частину нашої землі. І потім на утриманні вже тих позицій, які ми відвоювали, Володимир саме там загинув. 1 травня 2023 року Володимира Шорнікова відзначили Золотим Хрестом. Однак вручали нагороду його сім'ї під час поховання. Однозначно, ми помстимося за кожну смерть. Ми знаємо, за що ми воюємо. Ми знаємо, де наші сім'ї. У нас іншого шляху немає, як перемога. Он действительно герой. Он в нашей роте был один из тех, который всегда рвался в бой вперед. Он защищал свою землю, Украину, свой город. У него была одна риса, яка мало кому притамана. Він був воїн з посмішкою, він завжди посміхався. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.